Це південна частина національного заповідника Хортиця. Тут дикі тварини усюди. Нерідко можна зустріти оленів, козуль чи кабанів. Працівники заповідника їх підгодовують. Не забувають також і про птахів. Для них годівнички розташовані в усіх туристичних місцях, а також на цілодобових постах охорони. Підгодівля, вона актуальна дуже короткий період часу, за рахунок того, що у нас м'які достатньо зими, то з крутними є період або дуже сильних морозів, це коли там менше 10 градусів морозу, коли зледеніння, високий сніговий покрив, наст. Для певних груп птахів, які збирають корм там на землі або на стеблах диких трав, які теж можуть бути недоступними чим тимчасово. Підгодовують птахів, як правило, спеціальними кормами, які можна купити в зоомагазинах. Або ж, якщо ви самостійно хочете залишити їм їжу, це може бути сире насіння соняшника, просо, овес чи насолоне сало. В жодному разі не можна підгодовувати птахів хлібом, об'їдками чи нашліфованими крупами. Це може призвести до проблем з травленням. Що стосується диких тварин, їх краще не підгодовувати самостійно, а звернутись до адміністрації заповідника. Годівнички для них також розташовані в різних місцях острова. Годівнички розташовані тут біля скіфського стану, і трошки подалі плавням, ближче плавням. Там є годівниця для підгодівлі кабанів. І теж ми встановлюємо солонці для мінеральної підгодівлі тварин. На острові Хортиця мешкають такі види крупних копитних тварин, як кабани, косулі та плямисті олені. Саме ця годівничка призначена для кормівлі оленячих. Зверху ми бачимо ясла, куди закладається сіно, а в годівничку знизу засипають зернові та корнеплоди. Наприклад, моркву чи буряк. Але в жодному разі не можна давати тваринам об'їдки. Це може зашкодити їх здоров'ю. Головною родзинкою цього місця є відеоспостереження. За його допомогою працівники моніторять наявність їжі у тварин. А усі бажаючі можуть подивитись на сайті, як сюди приходять звірі. Їдять, а часом навіть сплять.